так у нас граждане Асоль выбрасывают мусор посадками везде. Асоль. Полюбуйтесь, граждане. Мерседес. Зробили дорогу у нас сміттєзвалищами. Зробили все. Вони все одно викидують сміття в посадки. Будь ласка. Атео. Асоль. Асоль, асоль. Сміття, асоль. Хлопці вирішили зекономити дорогу до свалки. Всі бачили в соціальних мережах відео, де було зафіксовано факт викидання побутових відходів у невизначеному місці. Це правопорушення адміністративне здійснила юридична особа, які працюють в місті Сміла. Працівниками відділу ЖКГО було складено адмінпротокол по статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І відповідно з цим протоколом накладено штраф, ну, для юридичної особи це від 800 до 1700 гривень. З приводу цього неприємного інциденту хочу сказати, що представник юридичної особи пояснив свій вчинок тим, що вони не знали, де відведене місце, де можна складувати. Да? Ну, по незнанню, але ж незнання воно не звільняє від відповідальності і обов'язково їх до неї притягнуть. Рішення буде адмінкомісія приймати? Це буде, так, да, на адмінкомісії буде прийнято рішення, там адмінкомісія вирішить, який розмір, і обов'язково буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Хотілося б звернутися до жителів міста Сміли. Давайте будемо берегти наше місто, воно у нас гарне. Прекрасне. Всі ви знаєте, що недавно по вулиці Севастопольській ліквідували стихійне сміттєзвалище. Давайте будемо складувати побутові відходи у відведених місцях. Комунальник працює, всі знають, усім доведений режим його роботи, всі знають, як він працює. Будь ласка, величезне до вас прохання. Дотримуйтесь графіку і все буде добре. У нас буде прекрасне чисте місце.